Всем привет! Сегодня в данном видео покажу, как можно разобрать на ноутбук Acer Asana моделька Acer V5573G. Так, ложим ноутбучок. Откручиваем все болты по периметру, которые сверху. Подключим бута, который тримає сидером. Сразу вынимаем его. А тут не сидером, а заглушка просто. Можно сразу болтик туда положить. Откручиваем болты под сидером, 3 штучки. Угу, ще якби хтось не злизував перед мною. Сейчас с этим пограємося пізніше. Давайте все болты корпуса открутим. Дальше снимаем сервисную крышку. А, я тут еще два болта забыл. Сейчас. Снимаем крышку. И берем, або поднимаем, або отверточкой поднимаем саму крышку. Ложим все отдельно. Бачим наш жесткий диск, который находится. Берем его тоже и вынимаем. Он легенько вынимается. И теперь его маем на сторонку. Что я не помиляюсь. Вот так. И утягивается он спокойно. Стоит терабайтник, вроде бы заводская комплектация. Відключимо один болт, який лежить в корпусі у нас. Точніше, їх два. Так, відключ. Так. Далі дивимося, чи ми всі... Ага, ми ще... я ще забув болти тут відкрутити. Підключимо одразу їх. Сейчас этого болта одного попробуем открутить трошки сильнее. И сразу, если есть злизані болты, если вас вы их дома собираете, я думаю, лучше выкиньте его, потом зайдите в ближайший сервисный центр, я думаю, вам болтика 2-3 дадут безкоштовно, потому что это такой материал, который у каждого есть. Итак, открываем наш ноутбук. Так, открыли. Він у мене сам даже открывается. Так, положим его так. Включаем тут динамички наши. Есть. Включили. И дальше, если я не помиляюсь, он должен открываться. Тут что-то с петлями, какие-то проблемы есть. Корпусу уже. Сейчас будем бачить. Так, и... все має красиво отщелкиваться. Если все болтики мы подкручивали. Мы все болтики подкручивали. Ну, оп. И все. Сразу отключаем батарею. Просто тягаем на себе, на всяк пожарный. Дальше тут с петлей подумаем еще. Это всех майже ноутах, петли проблемы. Итак, наша задача это ноутбук цей почистить. Мы берем, снимаем систему охлаждения. Возьмем кулю вообще-то. Он забитый. Так, болтики включим в систему охлаждения.
Я вот тут трошки прижимаю, щоб вони не повипадали. Бо їх теж вже трошки позлизали до мене. І щоб зараз, якщо не докрутити нормально, то їх можна потім так і оставити. І це вже буде гратися, ми будемо вже гратися з цим трошки довше. Теж пошукаємо підзаміну їх. Хоча вони всі ще більш-менш нормальні. От наша стара термопаста. Все в пилюці. Double trash. Витираємо стару термопасту. Так, витираємо саму систему охолодження, зразу стару термопасту. Зразу є маленька резиночка, яка падає на кристалік цей. Можливо, якщо ви будете його витрати, він зможе у вас відпасти, і у вас ноутбук може перегріватися. І це дуже уважно дивіться, щоб не перепутали. І так, беремо щіточку, витираємо саму систему. Видуваємо цю пилюку, яка всередині є. Так, система є. Далі наш кулер, він не розборний. Просто щіточкою махаємо, витираємо цю пилюку, всередині є. От у нас вже такий красивенький кулер став від пилюки. Позабирали, коли ми її. Далі беремо термопасту, тоненьким слоєм намазуємо на відеочіп. І на комбайн. Процесор наш. Тут намазувати нам не потрібно, бо у нас є терморезинка, яка лежить на самому системі охолодження. Тобто вона прижимається якраз нормально. Так, зразу тут вже витримо. Так, вся плата вроді би чистенька. Можна було б, звісно, всю плату витирати. Ложимо. Зразу ложимо кулер, щоб не забути, і підключаємо його зразу, бо часто забувається. Якщо перший раз. Далі берте болти. Я вже собі наготував інші болтики і прикручуємо його по цифркам, які написані на системі охолодження. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, тут хрестообразні, тобто, бо є на інтелських правило стоять на 4, тобто і можна його банально сам кристал скрестити у глука. Прикрутили. Далі підключаємо батарею. Ой, зараз. Прикрутили спеціальні болтики. Беремо батарею, вставляємо її назад на наше місце, яке мало бути. Збираємо корпус. І все. Всім дякую за увагу. До побачення.